Ініціатива президента Франції Макрона потенційно скерувати війська в Україну була дуже жваво, викликала жваві дискусії у Європі і не була підтримана у США. Ця заява могла викликати певну напруженість між нашими партнерами. Яка ваша позиція в цьому питанні? Там кілька пропозицій, Еммануеля. Кілька пропозицій я підтримав публічно і в розмові з ним. Це щоб тренувати наших хлопців у нас, щоб ця місія могла приїхати з тієї чи іншої держави. Я вважаю, що це набагато швидше, ніж відправляти наших хлопців, бригади, а потім вони повертаються. І також тут повинні проходити бойове, отримати бойовий досвід тут, на цій техніці, тому що одна історія, коли ви на цій новій техніці або іншій техніці проходите в, ну, скажімо так, в мирній державі, а інша історія на полі бою, і вам потрібен на це час. І тому так, пришвидшити процес тренування – факт, що можна надсилати до нас. Друге – побудувати ремонтні хаби, щоб ремонтувати всю західну техніку в Україні, в окремих регіонах, під землею, тощо, не будемо входити в деталі – факт. Це працює, і навіть деякі речі ми вже робимо, і бачимо, наскільки це швидше, ніж ми відправляємо танк або броньовану техніку, відправляємо місяць, два, три. З деякими екземплярами техніки ми через 3 місяці отримали її назад. Тобто робити це в Україні – факт. І я це повністю підтримую. Що стосується прикордонної місії, він сказав, що ми можемо стати запропонувати ініціативу бути на кордоні, ну як ми можемо відмовлятись? Якщо вони таке пропонують і будуть приїжджати, ми тільки будемо підтримувати. А тепер є один момент щодо, наскільки я розумію, обговорюють, чи можуть бути війська. Ну, в повному сенсі цього слова. Ну, якщо чесно, деталі цього обговорення між Макроном і партнерами я не чув. Я дуже хочу почути від Еммануеля. Але я хочу вам пояснити своє відношення. Я не можу сьогодні публічно сказати, так, давайте армії світу, приїжджайте в Україну і воюйте. Знаєте чому? Тому що Росія підніме це буде хайп у світі, вони почнуть піднімати суспільства інших держав, що не можна відправляти своїх дітей на війну, що це не їх війна, почнуть розколювати єдність між країнами Європи і країнами НАТО. Тому я, як вам сказати, ініціатором для нас це ризиковано, тому що якщо я виступлю з такою ініціативою, то я вам скажу, що Росія зробить все, щоб зупинити нам військову допомогу інших держав. Суспільства будуть розділені, вони будуть тиснути на лідерів своїх держав, і вони будуть гальмувати нам поставки ті чи інші. І це я даю слово, факт. Але якщо є ініціативи інших держав, то давайте будемо відвертими. У нас є навіть деякі добровольні формування, коли люди з іншим походженням, не тільки походженням, вибачте, з іншим громадянством приїжджають і воюють за Україну. Україна ніколи не буде проти, якщо хтось хоче допомогти Україні. Факт.